Відсьогодні на Тернопільщині фіксуватимуть швидкість руху приладом Трукан, на яких ділянках доріг використовуватимуть цей прилад і що це означає для водіїв, будемо говорити сьогодні. І поряд зі мною начальник патрульної поліції Тернопільщини Богдан Шевчук. Вітаю, вітаю вас. Прилад Трукан Тернопільщина отримала сьогодні. Дивимося відеоматеріал, а потім повернемося до розмови. Ми знаходимося у селі Озерна. Через нього проходить дорога міжнародного значення М09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Сьогодні тут працюють інспектори патрульної поліції Тернопільської області. Вони визначають швидкість автотранспорту за допомогою приладу Трукам. Капрал поліції Христина Михайлишин демонструє, як працює прилад Трукам. Від 15 до 1200 метрів. Тобто він вимірює швидкість, там, ну, починаючи від 1200 і вже наближаючись до нас. Робить фотофіксацію, ну, там ми можемо виставляти на даний момент за 70 метрів. Тобто він за 1200 метрів починає відеофіксацію і за 70 метрів робить фото автомобіля, де видно його номерний знак, ну, все, фотографії, марку, моделі, номерний знак. По-різному реагують. В основному досить спокійно. Є такі, що там пробують щось доказати, але ми їм показуємо відеофіксацію, також фотофіксацію. В принципі, поки що ніяких питань не виникало. Про те, що на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська ведеться фото та відеофіксація, водіїв попереджає цей знак. Максимально дозволена швидкість у населеному пункті 50 км за годину. За допомогою Трукаму капрал поліції Христина Михайлишин фіксує, що водій перевищив швидкість. Він їхав 82 км за годину. Хочете ознайомитися з доказами? Ну, з доказами, ну, бачите, да, значить, заявляйте як попадання про те, щоб долучити докази до справи, да, правильно? Да. Дивіться, показуємо. Є в нас такий прилад Трука. Кілометри за годину. І, будь ласка, скільки можна їхати? Можна їхати 50. Ви перевищили на 32 кілометри. Наше правопорушення, як я вже казав, передбачається, кваліфікується частиною першої статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, і за нього передбачена відповідальність в розмірі, у вигляді штрафу в розмірі 255 гривень. Тому, розглянувши справу, ознайомившись з доказами, відповідно, ми прийняли рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності і накласти таке стягнення. Добре, тому для складання постанови ви почекаєте, будь ласка, 4 хвилини буквально. Ми постанову складемо, вас з нею ознайомимо і продовжите собі рух. Також повідомлю про те, що можете даний штраф оплачувати на місці, якщо маєте банківську карточку і бажання. Водій Іван Олійник сплатив штраф 255 гривень через електронний розрахунок банківською карткою. Чи бачили ви знак, який встановлений? Ну, часто сказати, не замітив. А чи знаєте, що вже діють руками? Так, да, знаю. Все нормально. Добре, ну, не буду ганяти. Даний водій перевищив максимально дозволену швидкість в населеному пункті, а саме він рухався зі швидкістю 82 км за годину при максимально дозволеній на даній ділянці дороги 50 км, тобто перевищення швидкості становило 32 км. Відповідно, за таке порушення передбачається відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 255 гривень. Відповідно до частини першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно, що ми і зробили, розглянувши справу, пред'явили докази водієві і склали постанову, притягнули його до адміністративної відповідальності. Від 11 до 14 години інспектори патрульної поліції штрафували 7 водіїв за перевищення швидкості у населеному пункті, каже капрал поліції Христина Михайлишин. Як ви сьогодні повідомили на брифінгу, Трукам патрульні застосовуватимуть на дорозі міжнародного значення 09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Чому саме цю ділянку дороги обрали для використання приладу Трукам? Ну, насамперед, дорога М09, вона є міжнародного значення, дуже великий потік транспортних засобів через дану ділянку дороги проходить. Також одним з пріоритетів, чому ми її вибрали, це було дорожні транспортні пригоди, які трапляються на даній ділянці дороги. Дорога є відремонтованою, тобто є відповідні розмітка, є всі дорожні знаки виставлені. Люди таким чином нехтують водії, нехтують
нехтуючи дорожньою обстановкою, тобто перевищують швидкість. І за нашими даними, на даній ділянці дороги трапилися 53 дорожньо-транспортні пригоди, зокрема, з яких 7 ДТП – це з травмованими, де було загальною кількістю травмовано 14 осіб, і 7 чоловік було загинуло. Тому було вибрано пріоритетом дану ділянку дороги, щоб ми могли відслідковувати швидкість дорожнього руху, таким чином чуть на неї впливати. Використовувати радари у пілотному режимі в Україні патрульні почали від 8 жовтня. Я попрошу режисера показати нам графіку, де загалом встановлені радари по Україні. І Тернопільщина не одразу отримала такий пристрій. Чому саме так? Тому що на Тернопільщині не настільки були на даній ділянці дороги, не настільки були, пріоритетною дана ділянка дороги, тому що є міста-мільйонники, де набагато більше і ДТП трапляється, набагато більше жахливіших ДТП з травмами. Тому і було пріоритетом видати на ті ділянки дороги тим областям, які цього більш потребували. Які це регіони? Де насамперед встановлювали радари? Це Київська область, це Одеська траса, Київська, М-19, потім Чернівецький напрямок зі сторони, якщо їхати Київського напрямку, Львівський напрямок, Львівська область, тепер на черзі Тернопільська область насамперед. Будемо працювати. Ми вже частково почули від працівниці патрульної поліції, як буде працювати трукам на Тернопільщині. Хочу, щоб і ви докладніше розказали, як саме патрульні використовуватимуть цей прилад. Трукам прилад, він є американський, тобто прилади не нові. Вони колись вже були на балансі в ДАІ. На даний момент вони пройшли всю калібровку, тобто прилад кожен рік повинен проходити калібровку. На даний момент в нас є один прилад, як він працює. Тобто поліцейські забивають свої прізвища, ім'я по батькові в прилад, встановлюють відповідну ділянку дороги в прив'язкою до кілометра, плюс-мінус там в метрах також. Потім ставлять на дану ділянку дорогу, якщо це населений пункт, 50 кілометрів. Швидкість, де допустимою є. Також похибка, тобто згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, допускається швидкість, тобто вже штраф виписує поліцейський, якщо водій перевищив більше 20 кілометрів. Тобто на даний момент це є 70 кілометрів. Або більше 50 кілометрів. Якщо водій перевищує швидкість на 20 кілометрів, тоді штраф становить 255 гривень. Якщо водій перевищує швидкість більше 50 кілометрів, це 510 гривень. Даний прилад має похибку в плюс-мінус 2, як то кажуть, кілометри, тобто швидкості похибку, ми ставимо 3. Тобто ставимо 73, якщо є більше 73 кілометрів за годину рухається водій, тобто це є порушенням. Але, знову ж таки, хочу звернути увагу, що якщо навіть водій перевищує швидкість більше 50, тобто це 55-60, то це є також порушення правил дорожнього руху. Тобто такий маленький бонус оцих 20 кілометрів поліцейський складає відповідні матеріали, якщо швидкість перевищує більше 20 кілометрів. Якщо швидкість менше 20 кілометрів, може водія зупинити поліцейський, провести профілактичну бесіду і таким чином вже попередити його про відповідальність. Але, знову ж таки, наголошую, що водій, він, якщо їде зі швидкістю 55 і вище, 51, це вже є порушення. На сьогоднішній день ми вже почали працювати в повному, як то кажуть, обсязі. І на даний момент працівниками патрульної поліції вже протягом з 11 години до 14.00 вже складено 7 адміністративних матеріалів за перевищення швидкості. Один адміністративний матеріал водій оплатив на місці, тобто через термінал. В поліцейських є ця можливість.
можливість, один водій попросив показати докази, те, що він рухався. На що поліцейські показали йому фото автомобіля, швидкість, час, коли він і рухався. Чому не попереджаємо? Тому що вже, як ви були зазначили, що вже інші області працюють з 8 числа жовтня, от, і немає, як то кажуть, вже потреби попереджати водіїв за швидкість. Є багато дійсно порушень і дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв, а зокрема, якщо бачимо наші погодні умови, тобто потрібно реагувати. Але водії мають знати про те, що працює прилад TruCam, який вимірює швидкість. Чи є відповідні знаки на ділянці автошляху? Так, є відповідні знаки. Ми їх розставляли. Деякі були вже поставлені відповідні знаки. Інші знаки ми ще додатково доставляли на даній дорозі. От, зокрема, в нас, якщо брати трасу М09 Тернопіль-Вівра-Варуська, стоїть з нульового кілометра плюс 110 метрів в напрямку Львова, 16 кілометрів в напрямку Львова, 18 в напрямку Тернополя, 32 в напрямку Львова, 34 в напрямку Тернополя. Тобто 5 наших таких площадок, де поліцейські будуть зупиняти водіїв. Всі ці ділянки дороги, вони відповідними знаками облаштовані. Зокрема, це знак 5-10, де намальована фотокамера, тобто, що це є фотовідеофіксація здійснюється. Також ми ще плануємо на даній ділянці дороги передбачити ще додаткових 2 знаки, тобто на 10-му кілометрі і на 13-му кілометрі, тобто як в напрямку Львова, так в напрямку Тернополя. Які ще ділянки автошляхів на Тернопільщині належать до найбільш небезпечних, де трапляється найбільше аварій? Також ми плануємо в подальшому, це дорога в напрямку Хмельницького, от туди, в районі аеропорту, поставити також прилади, якщо нам в подальшому їх дадуть. От. І траса М19 – це в напрямку Чернівців. Тобто на Тернопільщині є потреба ще у таких приладах, ви очікуєте, поки отримаєте їх? Потреби є багато, от, тому що за межі і в межах населених пунктах водії, як показує практика, завжди перевищує швидкість. На вашу думку, розмір штрафу ви вже назвали, чи цей розмір штрафу достатній для того, щоб водії менше порушували? На мою думку, недостатньо. Я думаю, що з часом будуть зміни і штрафи збільшаться. Як часто перевищення швидкості стає причиною аварій на автошляхах? Одним з критеріїв – це є маневреність, це є порушення швидкості, це є алкогольне сп'яніння, переїзд перехрест і недотримання дистанції, інтервалу і обгін. Тобто це саме таких топ 6 чи 7 правопорушень, де водії нехтують. І найчастіше самі трагічні аварії це трапляються, це алкогольне сп'яніння і швидкість. Нагадаю, використовувати TruCam-и у пілотному режимі в Україні патрульні поліцейські почали 8 жовтня. А з 16 жовтня патрульна поліція України почала штрафувати за перевищення швидкості, яке зафіксували TruCam-и. Дивимося матеріал наших колег. Село Гарбузинко Залецького району – одне з місць підвищеної аварійної небезпеки на трасі Чернігів-Київ. Сьогодні тут перебуває патрульна поліція. Вони за допомогою пристрою TruCam фіксують порушення швидкісного режиму водіями і виписують їм штрафи. У цьому селі допустима швидкість 50 км на годину. Про фото та відеофіксацію водіїв попереджає такий знак у кіптях. Засіб фіксує правопорушення, про це ми робимо відповідний запис у постанові. І в подальшому, якщо водій буде оскаржувати дану постанову, тобто до постанови додається саме фото правопорушення його. Йдеться відеофіксація, потім зупиняється, і потім водію предоставляємо необхідний відеозапис, з якою швидкістю він рухався по даній ділянці автодороги. За годину перебування знімальної групи з патрульними вони оштрафували 5 автомобілістів. Водії можуть сплатити штраф одразу на місці за допомогою терміналу або протягом 15 днів прийти до банку з постановою і чеком. Юрій Стельмах перевищив допустиму швидкість на 36 кілометрів. Та взагалі підтримую, тільки в кущах, щоб не ховалися. Та знав, предупреждали вони зразу, там, чи сьогоднішнього дня вже будуть штрафувати, да? Ну вже буду знати. Будемо вже
соблюдати. Водії з розумінням ставляться, поки що ніхто особливо ніяких нарікань відносно роботи даного приладу не надходило від водіїв. Я сам водій 82-го року. Те, що зараз зроблено, може то трошки воно поліпшиться. Тим більше, що травматизм на дорозі на сіті великі і на сіті жертв багато, що поражається. Тому я, звісно, позитивно відношусь до цього. Перші трукани з'явились на дорогах України у 2010-му. Тоді водії скаржились на неточність приладу, каже адвокат Анатолій Селюх. Він спеціалізується на дорожньо-транспортних пригодах. Я пам'ятаю, що була скарга, вона закінчилась скасуванням цієї постанови про накладення адміністративного стягнення. Була свідкова база, тому що водій, так сказати, їхав, не перевищував швидкісного режиму. Там було при автоматичному фіксуванні там було також два транспортних засоби на фотографіях, і вони були фактично десь на одній лінії, мається на увазі. Тобто не то, що один десь там позаду значно, а один попереду. В даному приладі є відповідний приціл, який наводиться на автомобіль правопорушника. І він фіксує швидкість цього автомобіля безпосередньо. І на камері це видно. А зараз вже він пройшов відповідні всі вимоги, пройшов сертифікацію. Він не може перепутати два автомобілі. Тим водіям, у кого будуть сумніви у правильності виміру швидкості трукамом, Анатолій Селюх радить. Поставте за 1000 гривень, так сказати, відеофіксатор. Ви ж зможете по відеосйомці, коли ж на те піде, так сказати, доводити навіть експертним шляхом, що ви їхали швидкістю 50 кілометрів, а не 80, як вам ставлять вину там якісь тракам і так далі і тому подобне. Нагадаємо, на минулому тижні пристрій працював у тестовому режимі. Поліцейські водіїв не штрафували, а попереджали. На Чернігівщині поки що працює один прилад трукам. Ним почергово вимірюватимуть швидкість на трасі Чернігів-Київ у 4 місцях – в селах Гарбузин, Сираї, Ярків та на об'їзні Козельця. Як повідомили у патрульній поліції Львівської області, кількість порушень щодо перевищення швидкості не меншає. Зокрема, за період використання труками, на вашу думку, чи зупинятиме цей прилад водіїв, щоб вони не порушували? Як думаєте? Даний прилад, звісно, буде зупиняти, якщо поліція буде стояти і в відповідних місцях, де, зокрема, не сам прилад, він створений для того, щоб зменшити аварійність. Не штрафувати водіїв, а превентивно впливати на швидкість руху, на те, щоб водій був уважний, додержувався дистанції, і знизив швидкість і таким чином чи не збив з пішохода, чи не здійснив дорожньо-транспортну пригоду. В подальшому, щоб дійсно запрацювало зменшення правил дорожнього руху, це потрібно впроваджувати, зокрема, автоматичну відеофотофіксацію. Як ви оцінюєте перспективи впровадження автоматичної відеофіксації в Україні і загалом на Тернопільщині? Що про це відомо наразі? Наразі ми подали, зокрема, патрульна поліція визначена ділянки автомобільних доріг, і це по цілій області, відповідні ділянки, де буде встановлено на перехрестях, зокрема, де є дуже велике кількість дорожньо-транспортних пригод, зокрема, а також і порушень правил дорожнього руху, де водії, нехтуючи на світлофорі їдуть, чи порушують подвійну суцільну, чи розмітку 1-1 також. Ми будемо розставляти, знову ж таки, фото, відеофіксація, камери. Це на тих ділянках, де є ДТП. Найтяжчіше. Також хочу, щоб ви розказали, як працюватимуть труками у темну пору доби. Нагадайте, будь ласка. На даний момент дані прилади працюють в світлу пору доби. Зокрема, якщо працювати в ним в темну пору доби, то відповідна ділянка дороги повинна добре освічуватися і має тоді прилад почне працювати. Нічної підсвітки даний прилад немає поки що, не передбачено. І таким чином, що поліцейські будуть на даний момент штрафувати лише в день. Від якої по яку годину будуть штрафувати поліцейські наразі? Наразі, світла пора дорога зараз нас розсвітає приблизно о 8-й годині і приблизно до 16:00. Якщо ділянка дороги облаштована хорошим освітленням, то й будуть і вночі. Якщо, припустимо, водій не зупиняється, коли його зупиняє патрульний поліцейський, яка відповідальність тоді?
Якщо водій не зупиняється, автомобіль стоїть повернутий, тобто в напрямок руху цього транспортного засобу, він, якщо він не зупиниться, автоматично поліцейські передають орієнтування, що такий-то автомобіль не зупинився, от, порушуючи правила дорожнього руху, і можуть його або догнати, або передати, і по, на, в нас є пост зборівський, і там можуть зупинити. Що кажуть юристи з приводу запровадження відеофіксації швидкості руху транспортних засобів на Тернопільщині? Постанова у справі адміністративного правопорушення щодо порушень правил дорожнього руху водія може бути оскаржена протягом 10 днів з дня її винесення представником поліції або з дати її отримання засобом поштового зв'язку. Підстави для оскарження визначені в законі, зокрема в кодексі України про адміністративні правопорушення. Враховуючи те, що особа, яка притягується до відповідальності на час розгляду цієї справи, присутня на винесенні цієї постанови, вона матиме змогу ознайомитися зі всіма доказами. Порада для усіх водіїв, яких потребують вирішити питання про притягнення до відповідальності, це огляд того відеоматеріалу, який стає підставою для винесення працівником поліції на місці вчинення правопорушення відповідної постанови. Після огляду цих матеріалів особа може бути згідна або не згідна із правопорушенням, яке її інкримінують. Відповідальність за ці правопорушення передбачена у статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно до згаданої статті особа несе відповідальність у вигляді штрафу. Розмір штрафу визначається відповідними положеннями частини 1 або 3 статті 122 КУАП України. На що потрібно особливу увагу звертати водіям при підготовці такої справи до суду, зокрема підготовки позовної заяви, це те, що є певні вимоги щодо фіксації такого виду правопорушень. На цій ділянці автодороги обов'язково повинен бути встановлений дорожній знак, який визначений правилами дорожнього руху, а саме, що здійснюється фото- та відеофіксація на цій ділянці дороги. Автомобіль, з якого здійснюється фіксація, повинен бути припаркований і у ньому має бути увімкнений пропусковий маячок. В свою чергу, працівники поліції при вимірюванні такої швидкості повинні дотримуватись усіх інструкцій щодо цього приладу трукам, а також, відповідно, при наявності документів надати на вимогу водію їх для того, щоб визначити, чи цей прилад, яким здійснюється вимірювання, сертифікований в Україні та пройшов відповідну повірку. Особливо увагу звертати на технічні характеристики цього приладу, оскільки у нього є робочі діапазони температури, при якій може здійснюватися вимірювання швидкості. Згідно технічних характеристик цього приладу, при температурі вже понад мінус 10 градусів фіксація правопорушення, зокрема швидкості автомобіля, може бути некоректна. І на завершення нашого ефіру хочу, щоб ви нагадали, яка відповідальність загалом діє в Україні за перевищення швидкості. За перевищення швидкості в нас, якщо більше 20 кілометрів перевищує водій швидкість, це сума штрафу становить 255 гривень. Якщо водій перевищив швидкість більше 50 кілометрів, це 510 гривень штраф. Яким чином дотепер загалом визначалася швидкість? Відтепер і до цього часу швидкість поліцейські не виносили адміністративних жодних матеріалів щодо швидкості. Якщо бачили, що водій рухається, відповідно, поліцейський на свій розсуд, тобто, якщо це була причина, ну, були причини зупинки, і там чи фара не світила, чи інші, згідно закону про національну поліцію, зупиняли, проводили профілактичні бесіди. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, дякую, що сьогодні ми спілкувалися з начальником патрульної поліції Тернопільщини Богданом Шевчуком. І також нагадаю, від сьогодні на Тернопільщині патрульні поліцейські використовують прилад рукам для вимірювання швидкості руху. Це була програма «Тема дня». До зустрічі!